теперь треба уебывать. Блять, не туда. Куда текать? А. Смотри ты нахуй. Что, обратно в диспетчерскую, блядь? А, двери вели мне. Ясно. Теперь без зависнуть ими. Шо там, блядь? Ясно, сука. О! Блядь. I didn't want to have to do this to you. Так, думаешь, что мы приступать, но тебя but пока нельзя. Ты еще так много не видишь. Съеби нахуй, мэн. Боже, ебало, сука. Иди нахуй, меньше фастфуду хуярь, блядь, жирный, сука. Блядь, спасни меня, нахуй. Шо за тьма, блядь? Шо, ебануть? Accept the gospel. Бай. Еще сильно выведите, блядь. Невесущую правду. Пизда! Та ну на. Та! Коли після буду на, блядь. Щось кліпки тяжко дивлять, баров, хрести, господи, ясно. Но главное, що камеру лишили, блядь, це само чітко нам. Спрятаться? Що, не ж, пам'яті? Хуйня, так тут не читаю, блядь. Добро, воно, що? Відкрив мені двері, ти що, гониш, бро? Що за хуйня ся творить, бать? Чи їбануті, блять? Закрито, я хочу до братішки, бать. Здорово, бро! Що? Що? Що ти, давай, гуди? Нє, нє, ну добре, ну. Сука, здорово. Як? Що за хуйня, ба? Що з вашим їбаном? Боже, блять, де нахуй, блять? Ебе нахуй. Братишки, блядь. Пизда, вы шо ебаны? Нахуй, блядь. Сука, педики ебаные, блядь. Шо за хуйня, блядь? Ебануть люди, блядь, шо? Шо ты, сука, штовхаешься, пидор, блядь? Я тебя вообще не трогаю, иди нахуй. Эпилепсия чувака ловит, ебать. Блядь, да шо ты? Шо там за хуйня? Привет! Ебать, браза! А, у него рот закрыт. Шо за него? Шо за? Ебать, вы же файно туби, хлопче, ебать. У него свои точки, я понял. Хуясь, нахуй. Хуясь. Я единорог, бать. Сука. Ой, блядь. Опа! Дырочку нашли, пацаны, блядь. Блять, насильство якісь там чую, бля. Що там? Де там? А, залізай. Вижу, все видно. Боже, блять, кончена хуйня. Типа зомби трахав чи що? Єбай! То я іди нахуй, ти сука відбитий, блять. Тепер без йобані некрофіли, йоба. Іди на. Що таке, блять? Ой, шкода, сука, свого героя, пиздец. Попасть в такую хуйню. О, тут і, блядь, два педики були. Боже, блядь. Дуже файно, відбудемся тих же інах. Ідіть по кому сліду к виходу. God anyways provides you. Provides the way, follow the blood. Не думаю, що сьогодні все щось путне вийшло, но... Боже, як тут файно, я їбу. Мечта! Алло, нахуй, ти що, прибитий? Давайте зніму. Ти ж на ній ютубі, ебать. Файно вижу, бать. Ей, бать, що ти шепчеш, ти що, єбанутий? Ой, я тут задержую. Бля, я вже поняв, я то все роблю, бать. Не зря мені то написало, зараз той відкрию, а той піздец. Класно. Ба, що гойка, дурно ясно. Пич, ёбаный. Он ещё там? Да, он ещё там. Хм.
Ну і що, так він диві туди на вихід, ти що, гониш? Уйобок, блядь. Пиздец. Что он мне каже? Веди себе дишь. Він що, кончений, типа, я перелізаю, він диві ту другу сторону сходу? Це, сука, смішно, нахуй. Добре, я буду, блядь, хенько. Ти головне не за мною бро не йди, добре? Добре? Чи не добре? Добренько. Я понял. Добре, я буду тихенько. Закрий тут який хлопчик. Сука. Чи захуярив чувака, блядь? Ублюдок, мать, а ну ідись. Що нахуй, блядь? Ебав я тебе, бро. Буду тихо, дождайся спрятать. Блядь. Класно, куда? Сука! Батарейка. Я втік? Як вижу, ти файно, господи мій боже, блядь. Іди того відпізді, блядь. Тву-дву-дву-дву. Тву-дву-дву-дву-дву.